Міжнародна співпраця та ситуація на Батьківщині. У Києві відбувся з'їзд спілки вірмен України. Говорили про роботу штабів у Єревані та у Києві, про будівництво та реставрацію церков в Україні, а ще про ситуацію у Вірменії. Адже там політична криза, відбуваються велелюдні мітинги, а військова верхівка вимагає відставки прем'єр-міністра. То, що зараз відбувається в Вірменії, к сожалению, там не все так спокійно. Народ разного мнения, в том числе и проживающие в Украине и Армении. Поэтому мы должны выработать какую-то общую концепцию, как себя вести дальше. Ну и, естественно, самое важное – не вмешиваться в политические какие-то дела, что в Армении, что в Украине. Хотел бы еще поблагодарить Союз Армян Украины за сотрудничество с Матерью Родиной, да, Союз армян, который объединяет все областные организации, здесь является таким очень сильным, крепким мостом между Арменией и Украиной. У наших соотечественников две родины, как говорят.